В Жовтих Водах відкрився жіночий центр працевлаштування. Тут жінкам міста безкоштовно допомагатимуть здобути нову професію та знайти роботу. Це новий проєкт за підтримки міжнародних донорів, покликаний допомогти кожній жінці, що постраждала від війни, отримати економічну незалежність, пройти курси прикладних професій або IT-курси та знайти нову роботу. В цьому їм допомагатимуть кар'єрні радниці. У нашому місті такий центр відкрився на базі ЦДТ за адресою «Авангард» на 59, кабінет 210. Наразі реалізується друга хвиля проєкту «ВІАК-2». Перша хвиля була під час коронавірусу. Він проваджується за фінансування Європейського Союзу в Україні, Фондом народного населення ООН і партнером «Інноваційні соціальні рішення». Було обрано 4 області, 5 громад кожній області, серед них це Дніпропетровська область, і сьогодні відкриття першого центру в Дніпропетровській області – це в місті Жовті Води. В жіночих центрах працевлаштування будуть працювати кар'єрні радниці, які будуть спілкуватися з жінками, відповідати на їх потреби з питань працевлаштування, вакансій в громаді наявних, допомагати складати резюме, писати бізнес-плани, отримувати гранти. Будуть залучені фахівці допомагати з цього питання. Також буде менторська підтримка жінок. Наразі кожен квартал будуть проходити навчання безкоштовні для жінок з прикладних професій, наприклад, там швачка, перукарка, майстриня манікюру, кондитерка. Після цього жінки будуть отримувати стартові набори для відкриття власної справи, чи їм будуть допомагати кар'єрні радниці саме в працевлаштуванні. Навчання будуть проходити чи в спеціалізованих якихось сервісах, які підлаштовані про це навчання, наприклад, спеціалізовані освітні там заклади, де навчають саме швачкам чи там майстриням. Вся інформація саме по громаді Жовті Води, вона буде знаходитися в офіційному телеграм-каналі громаді, і також є сторінки в соціальних мережах жіночий центр працевлаштування в інстаграмі і у фейсбуці. Також є адреса центру в місті Жовті Води, телефон у кар'єрної радниці, по якому можна звернутися за консультацією. Наразі в листопаді проходило онлайн, до того, як ще був відкритий центр працевлаштування фізично, був вже збір даних і збір потреб від жінок, проходив онлайн через реєстраційну форму. І вже було виявлено, що Дніпропетровська область серед 1377 заявок, більша кількість, майже там 516 було саме від жителів Дніпропетровської області. І Жовтоводівська громада була на третьому місці по заявкам від жінок, які потребують працевлаштування. 50% жінок мають вищу освіту, але більше 70% жінок зазначили, що зараз вони не працевлаштовані, вони потребують зараз зміни професії, навчання і допомоги, щоб їм працевлаштуватися і бути економічно незалежними. У нас є дві основні категорії, дві основні умови. Перше, це жінка повинна відповідати до вразливих категорії населення, наприклад, жінка, яка має статус внутрішньопереміщеної особи, жінка з інвалідністю, чи ветеранка, чи матір, партнерка загиблого, чи військовослужбовця, жінка, яка знаходиться в складних життєвих обставинах, і жінка, яка наразі не працевлаштована. Тобто це буде пріоритет. Ну, якщо будуть вільні місця і жінка просто хоче змінити сферу діяльності, яка їй допоможе бути більш економічно незалежною, тоді їй буде запропоноване навчання. І хочу зазначити, що ще протягом періоду цього проєкту в Україні будуть ще безкоштовні IT-курси для жінок, які хочуть саме працювати в IT-індустрії. Короткострокові, щоб жінка могла в короткий період часу отримати професію в IT-індустрії. Навчання ми формуємо групи саме по громадам, де знаходиться жіночий центр працевлаштування. Тобто, якщо ми говоримо про Дніпропетровську область, то будуть обрані приміщення і тренери навчати самі тут в місті Жовті Води. Навчання буде кожен квартал. Зараз, наприклад, в цьому кварталі буде реалізовано для Дніпропетровської області 75 жінок, тобто по 15 жінок для кожної громади. В наступному кварталі теж буде навчання для 75 жінок, плюс додатково будуть місця для навчання в IT-індустрії. Щоквартально будуть проходити ці навчання до третього кварталу, включно, 24-го року. Що таке спокійна, врівновішена, нормальна жінка, людина, люба людина, так? Вона повинна мати перше місце, де жити, друге – соціальний захист, і третє – працевлаштована. Якщо людина працевлаштована, вона самодостатня. Якщо людина самодостатня, вона може собі дозволяти те, що їй кому заводу, да, потрібно. Дітям це заспокоює, а ми зрозуміємо, в якої зараз, в яке время ми живемо, з вами широкомасштабна війна, і немає жодного чоловіка, який би був розслаблений і
А це все, що ви робите, воно може дати шанс саме мати самодостатність і саме мати хоч трохи заспокоєння нервову систему і таке інше. І якщо людина буде це мати, а ми з вами це зробимо, обов'язково зробимо, у вас вийде все. Особливо жовтих водах. Якщо ви почали, то точно вийде. Хочу дуже подякувати, по-перше за все, фонду Європейського Союзу, фонду народонаселення ОУН, громадські організації, соціально-інноваційні рішення, що вони саме обрали Дніпропетровську область, тому що Дніпропетровська область була, є і буде найкращою. Ми сподіваємося, і в Дніпропетровській області живуть найкращі, незламні жінки. Подякувати владі, яка відкрила для нас цю стежинку, що ми можемо сьогодні по цій стежинці йти і надавати можливість, надавати, надихнути свіжого повітря тим жінкам, які залишились в Україні, тим жінкам, які потребують підтримки, незламним жінкам, вразливою категорією, це жінки ВПО, які залишилися без домівок, це жінки, які самі виховують діточок, многодітних, багатодітних родин. Жінки, які залишилися, мабуть, таке страшне, але залишились до чоловіків, тому що чоловіки пішли на фронт, чоловіки сьогодні захищають нашу країну. Є інваліди жінки, які сьогодні повинні вставати на ноги, хоча вона не може йти сьогодні, але їй повинна, вона повинна вставати на ноги, йти заробляти гроші, вчитися новим якимось, і ми цьому можливостям, і ми ці можливості за допомогою Європейського Союзу, за допомогою донорів фонду, за допомогою громадської організації, ми даємо ці можливості, і це дуже круто. Я одразу хочу сказати, чому я погодилась бути залученою до цього проєкту. Ну, по-перше, з 1 жовтня я є всесвітнім амбасадором за мир від Організації Об'єднаних Націй. І оскільки цей проєкт, він саме за підтримки цієї організації, то я мала погодитись. По-друге, я маю особисті причини, чому я сказала так. Для жінок вразливих категорій, які будуть опановувати нові професії, я можу бути корисною, враховуючи мої професійні знання. І так я сподіваюся надати за той короткий проміжок часу, що буде на навчання для цих жінок, знання щодо відкриття бізнесу, щодо підготовки бізнес-планів. І оскільки я є професором кафедри маркетингу, то із просування власного бізнесу тих жінок, які захочуть зареєструвати власну справу. І ще така моя особиста причина, чому я стала залученою до цього проєкту. 20 років тому я сама була у серйозній автомобільній аварії і навіть із переломом черепа. Я була 12 днів без свідомості, так я дійсно могла вмерти. Після цього я підготувала кандидатську дисертацію, потім стала доцентом, потім захистила докторську дисертацію в Інституті економіки і промисловості Національної академії наук України. І потім стала професором. Я можу особисто сказати, що такий шлях, коли ти розумієш, що міг стати інвалідом, і потім, коли ти серйозно опанувала для жінки конкретну професію, то це безсумнівно додає впевненості у собі. І я дуже сподіваюся власним прикладом мотивувати жінок, які, можливо, сьогодні опинилися у складі вразливих категорій, які почуваються, перш за все, емоційно дуже важко. Я дуже сподіваюся бути прикладом для цих жінок, повірити у власні можливості, у власні сили і повірити, що жінка дійсно може все.